Найкривавіший день протестів. Напередодні під час демонстрації у М'янмі від жорстоких дій силовиків загинуло 38 людей, включно з кількома підлітками. Нині це найбільша кількість загиблих від моменту захоплення влади військовими. Підлеглі армії силовики відкривали вогонь по великих групах протестувальників в найбільших містах М'янми – Янголі та Мандалаї. Більше дивіться далі. Минувша середа стала для жителів М'янми найскладнішим рубіжем у боротьбі за демократію. Від початку акцій громадянської непокори військовій хунті 3 березня стало найкривавішим днем. Силовики відкривали вогонь по великих групах демонстрантів, які зібралися у найбільших містах М'янми – Мандалаї, Янгоні та М'їнджані. Внаслідок жорстокого розгону протестувальників від дій військових загинуло щонайменше 38 осіб. Сьогодні це був найкривавіший день з моменту перевороту 1 лютого. У нас лише за сьогодні загинуло 38 людей. Загалом, з моменту початку перевороту, ми маємо понад 50 жертв. Демонстранти регулярно виходять на вулиці найбільших міст М'янми після того, як військові силою захопили владу в країні та скинули обраний уряд разом з лідеркою правлячої партії Аунг Сан Су Чжи. Аби розігнати протестувальників, підвладні військовій хунті використовують силу, сльозогінний газ, гумові кулі та справжні патрони. Силовики не тільки розганяють людей, а й заарештовують. Від початку акції військові затримали вже близько 1500 осіб, і майже всі вони досі перебувають під вартою, включно зі студентами та медиками. Повідомляється також про десятки поранених. Нині силовики затримали близько 1500 осіб. Багато сімей та дітей навіть не знають, де їх родини, і не можуть дізнатися, чи живі вони. Тим часом ЄС засуджує репресії та насильство з боку силовиків до учасників мирних протестів, які виступають проти військового перевороту. Європейський Союз засуджує насильство і репресії проти мирних протестувальників із боку військових та сил безпеки М'янми, що спричинили сьогодні до загибелі безневинних цивільних людей. Неозброєні цивільні громадяни та медичний персонал були застрелені, сотні людей були арештовані, що є грубим порушенням міжнародного законодавства. В заяві від Європейської служби зовнішніх справ також йдеться про цілеспрямовані акції військових проти засобів масової інформації. У зверненні речник ЄС закликав припинити переслідувати та залякувати працівників медіа. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».